з вами починаємо правозахисну неконференцію. Чому вона називається неконференція? Не тому, що так популярно, ми це зробили ще 8 років тому, а тому, що суть і задача сьогоднішнього дня – обговорити і включитися в такі питання, які на наступний рік будуть гарячими питаннями щодо прав людини. Права людини – широчезна, абсолютно всеосяжна тема, і тому сьогоднішній початок, наша панель відкриття, якраз про те, як права людини під час війни модифікуються, змінюються, поважаються чи не поважаються. І для цього ми покликали людей, які представляють абсолютно різні сфери, і чудову модераторку, яку я представлю, а вона вже далі представить всіх інших, Наталю Гуменюк, яку ми палку любимо з часів, як мінімум, Майдану, за основу, за, точніше, за фундування таких речей, як, власне, громадське телебачення, а зараз за активне документування і розслідування воєнних злочинів. Дякую тобі за те, що ти свій талант ставиш на задачу і службу таким речам. Все, передаю тобі слово, не займаю твій Дякую. Час. Дякую, і я це прекрасна нагода для мене, зокрема, поставити всі ті питання, які мені цікаві. Я сподіваюся, вам також буде цікаво. Я хочу представити, я дуже просто буду представляти наших учасників. Це правозахисниця Олександра Матвійчук, юристка і правозахисниця Лариса Денисенко, філософ Вахтанг Кебуладзе і Сергій Фурса, економіст. І я думаю, що це якраз та можливість говорити про ширшу рамку прав людини, тому що нам з Олександрою дуже часто доводиться, не те, що доводиться, це частина нашого, здається, щоденності, постійно говорити про порушення прав людини, про воєнні злочини. І ми говоримо про те, як це розслідувати. Але насамперед це стосується, на жаль, найстрашніших випадків. Випадків, коли буквально йдеться про втрачені життя, коли йдеться про тортури, катування і, ну, здається, найгірше, що може статися з людиною. Насправді ми апелюємо дуже часто до міжнародних інституцій, до правоохоронних органів, для того, щоб були розслідування. Але права людини набагато ширша рамка, звісно, для українського суспільства. Вона стосується не тільки буквально злочинів. І я, власне, про це хотіла говорити. І, власне, про цю ширшу рамку ми і будемо говорити, що ми робитимемо наступного року. І я почну з питань. Одразу я, напевно, перше своє, я його одразу адресую Олександрі, а потім пасую Ларисі. Воно про загалом про те, що, ну, як ми знаємо, знаєте, є Женевська конвенція і є закони і звичаї ведення війни. Але якось десь ми думаємо, що все одно під час війни правил немає. Така сама історія, здається, відбувається і, звичайно, в якійсь там нашій українській свідомості є війна, і зрозуміло, що всі решта порушень, вони такі дрібні порівняно взагалі з тим порушенням миру, яке відбулося. Але моє питання саме в правозахисті. Як журналістка, яка долучилася до документування воєнних злочинів в проєкті The Reckoning Project, я спостерігаю, як багато адвокаційної роботи є, і як багато піднімається, ну, публічно в світі, в Україні питання порушення прав людини, воєнних злочинів. Але інколи здається, що коли люди запитують, як їм допомогти, бракує саме правозахисної роботи. Тобто є дуже багато адвокаційної роботи, повідомлення, інформації, донесення до світу та публікацій медійних, але коли потрібна якась, можливо, на наш перший погляд, якась дрібна річ, комусь допомогти на рівні Береславського району, на рівні його села, його громади, інколи здається, що, ну, ти можеш відправити людей до місцевої влади, а якось от захисту буквально не вистачає. Що з цим зробити? Чи це твоє спостереження ось цього балансу адвокації і привернення уваги до злочинів і реальної допомоги, яку потребують люди, окрім тої допомоги, яку зобов'язана надати держава? Дуже дякую. Направду важливе питання, тому що балансу немає. Важливо, як гасити пожежі, так і лаштувати несправну проводку, яка ці пожежі зумовлює.
І я давно характеризую стан, в якому ми перебуваємо, як те, що ми працюємо в умовах, коли право не працює. Бо ні на національні, ні на міжнародні правові механізми ти не можеш покластися, бо немає жодної сили, яка змусить зараз Росію виконати забезпечувальні заходи Міжнародного суду ООН. Я нагадаю, що минулого року Міжнародний суд ООН прийняв скаргу України, до якої доєдналися ще кілька десятків країн. Україна акцентувала на тому, що Росія зловживає вокабуляром конвенції протидії геноциду, використовуючи це як виправдання агресії, вторгнення на територію України. І вже тоді, навіть на рівні забезпечувальних заходів, Міжнародний суд ООН зобов'язав Росію вивести свої війська. І це не було зроблено, і, по-моєму, це вирок всій міжнародній системі миру і безпеки. І тому зрозуміло, що частина все більше і більше організацій і людей. Олександро. Яка наша... Ми маємо іти в укриття. А ми там можемо, ми зможемо говорити. Я впевнена, що ми там зможемо поговорити. Продовжимо. Так, насправді нема протиріччя між правами і економікою, бо більше, насправді, права зараз, чим більше прав людини реалізується, тим більш успішна економіка в сучасному світі. Тому що будь-яка реалізація, знову ж таки, попередньо я казав про додану вартість. Додана вартість зараз створюється виключно людьми. Це все заслуга, напевно, технологічного прогресу, якого дуже боялися. Пам'ятаєте ще цю історію про лудитів, які казали, ой, не можна будувати станки, бо люди ж втратять роботу. Був величезний прогрес, люди працюють менше, заробляють більше, живуть краще. І зараз все впирається, насправді, в реалізацію конкретної людини. Тому, до речі, коли ми говоримо про економіку після війни, ми всі стали бідніше не через тому, що розбомбили завод «Азовсталь», а тому, що кілька мільйонів людей точно не повернеться. І це основна додана вартість в сучасному світі. І реалізація цієї доданої вартості можлива тільки тоді, коли людина відчуває себе свободною, бо, знову ж таки, це реалізація вже на рівні креативності, створення чогось, бо все інше дійсно зробив за нас технологічний прогрес. І якщо суспільство дозволяє людям реалізуватися, і якщо люди відчувають себе вільними, то вони щось створюють і дають цьому суспільству більше доданої вартості, і суспільство стає більш багатим. Насправді, оце таке поєднання, яке працює скрізь, і якщо ми беремо, наприклад, Китай, який зараз вистрілив дуже сильно, насправді ж той розвинений цивілізаційний світ, про який ви казали, стосовно того про правила, да, він підтягнув весь інший світ, торгуючи з ним. І дійсно такої переваги зараз немає, яка була після Другої світової, коли половина світової економіки плюс була в західному світі, і можна було диктувати. І тоді дійсно жоден там авторитарний лідер не міг підняти голову, бо він просто не мав на це спроможності. Після, за останні 50 років, розторгуючи, американці забезпечили свободу торгівлі і підтягнули таким чином весь цей інший глобальний південь, умовно кажучи, і Китай, просто торгуючи з ними. Тому, з одного боку, вони підтягнули їх на рівень середній загальний. Да, вони ще не такі багаті, але вже співставні, да, і можуть казати, ну дивіться, чому нас обмежують в владі в світі, ми хочемо диктувати світу свою волю. Останній приклад, зараз ОПЕК сказав, а чому ми проти нафти будемо тут підписувати щось? Не будемо, да, бо нам потрібно, щоб ви купували нашу нафту. Тому, з одного боку, це все вирівнювання пройшло, але з іншого, подальша реалізація, подальший успіх всіх цих автократій під величезним питанням. Тому що вони впираються в стелю на певному рівні, коли далі розвиватися не можуть. І люди там, навіть якщо вони мають іншу культурну практику, але все рівно люди, які щось створюють, вони хочуть чути світ з позиції Канта і так далі. Вони втікають і реалізують себе в цивілізованому світі. А оскільки зараз основна додана вартість – це не ресурси, взагалі не ресурси, а саме люди, то перспектива подальша, насправді, в цьому протистоянні досить очевидна. Да, впираючись в стелю, ці країни зупиняються, а так чи інакше, з усіма проблемами західного світу, з усіма викликами, які стикаються, і ми постійно це бачимо через демократичність, все рівно перспектива країн Заходу, перспектива країн, які мають людину на першому місці, набагато краща.
І тому для України головне опинитися в цьому золотому мільярді, не там, де є гроші, а там, де є людина на першому місці, тому що тоді тут людина зможе реалізовуватися. І, власне, це буде і про успіх нашої економіки після війни. Бо він так само буде впиратися в людину. Він буде людиноцентричний, бо саме там є основна додана вартість. Я попрошу, я бачу ваші руки. Я хочу все-таки завершити, трошки розширити і конкретизувати дискусію перед тим, можливо, короткими або якимось ви захочете репліками до решти учасників, поєднавши два запитання. Перше, що коли ти працюєш, наприклад, з такою темою, як воєнні злочини, ти маєш якби думати про травму, про людей, з якими ти спілкуєшся, зокрема, і психологи, які працюють з травмою, ну так добре нас вчили не мати в голові градації злочинів, тому що для однієї людини втрата будинку може бути більш травматичною, ніж для іншої втрата ще чогось, тому що ти, ну, ти не можеш. Але людський розум тебе змушує все одно, коли ти з цим працюєш, порівнювати та, ці злочини і втрати. І тому, говорячи про цю абсолютну якби рамку, і Вахтанг згадав природні права, пан Олександр згадав про те, що да, Конституція, ми не можемо звужувати ці права. Але чи ми готові внутрішньо погодитися на те, що ми звузили якісь права і під час війни, якимось чином внутрішньо відмовляємося від якби до захисту певних з них? Як ми про це говоримо? Де ця межа? Принаймні поняттєва, та не юридична, а поняттєва, якщо. І я повернуся до мого першого запитання, знову дати пораду, зокрема, цій аудиторії, де ми можемо, що ми можемо зробити, все-таки кожен на кожному етапі, щоб перейти все-таки до більш практичного захисту прав людини, щоб оцей розрив між обіцяним і говореним не зростав, бо я бачу, наскільки він стає травматичним на цьому етапі для конкретних людей, конкретних свідків, конкретних вцілілих, тому що вони чекали півроку, рік, але на другий рік ти вже не можеш просто говорити, що ви зачекайте ще, ну, крім пояснення. Не знаю, можливо, в тебе є мікрофончик. Так. Я, напевно, зачеплюся за питання пана Олександра, статті 22 Конституції України, і мені було б цікаво почути думки інших панелістів цього приводу, якщо є щось сказати. Бо мені здається, що, знову ж таки, треба визначати, що ми маємо на увазі під правами людини. Бо права людини – це не все, що закріплено в національному законодавстві. Це визначені в міжнародно-правових стандартах, конкретних документах, перелік прав. І в цьому сенсі, ну, тобто, можна розуміти статтю 22, а можна в сенсі, от все, що записано в Трудовому кодексі, це, ну, це і є ось правами людини і не переглядається ніколи. Я просто нагадаю, що стаття, якщо брати в цьому широкому, то стаття 22 ніколи не виконувалася. Ну, от у нас був запроваджений в 90-х фінансовий моніторинг. До цього наше право на приватність цим не обмежувалося. Тобто ми вже порушували статтю 22 тим, що запровадили фінансовий моніторинг, і тепер право на приватність обмежується цією системою. Можливо, ми ніколи над цим не задумувалися, ну, тому що не здійснюємо якоїсь економічної діяльності, і нам, ну, моніторять нас, не моніторять, нема у нас таких грошей через наші рахунки, щоб для нас це стало якось видимим. Але добре, давайте інший приклад – COVID. Коли були внесені зміни до законів, вони теж звузили цю сферу застосування статті 22, обмежили велику частину наших основоположних навіть прав і свобод на законному рівні. Тому, ну, тому я би підтримала, що нам треба щось подумати із цією статтею 22. Вона сформульована так, що, по-перше, вона не може не порушуватися. І, по-друге, знову ж таки, незрозуміло, що кожен має під правами людини. Коли говориш взагалі з людьми, які не вивчають, як Саша Романцова, доктрину, то вони правами людини називають все, що вони хочуть, будь-які свої інтереси, бажання і потреби. Ну, стосовно статті 22, я взагалі за ефективність роботи правосуддя. Якщо нормально працюють суди, в будь-якому разі будь-який закон, який, наприклад, ухвалений всупереч конституційних норм, ти можеш, власне, оскаржувати і через Конституційний суд, і через загальнонаціональну систему правосуддя. Ну, і, власне, ухвалювати розумні закони і комунікувати про це з людьми було би теж непоганою звичкою. У нас, насправді, не комунікуються, по суті, закони, це дуже
важка вправа. І це стосується ще й правової культури. Це, власне, широке якраз питання стосовно того, що ми взагалі розуміємо під правовою культурою, наскільки вона нас об'єднує, наскільки ми в цьому прогресивні або регресивні, наскільки взагалі вона впливає так само на нашу мовну культуру. І на твоє питання, Наталю, стосовно от цього розриву адвокації і практики, ну, ви знаєте, я колись одному з міністрів юстиції підписувала Лока, тобою згадуваного його книгу, і там я написала йому наступне. Взагалі, любити людство – це дуже легка практика. Ви спробуйте полюбити і захистити, бодай, одну людину, тому що це в рази важче. І мій заклик насправді дуже простий. Якщо ви зможете підтримати людину зараз, забезпечити правову підтримку, інформаційну підтримку будь-кого, кого ви знаєте, і права людини загрожені, порушені, просто навіть підтримати її в тому, що вона навіть звернулася вже до системи правосуддя, але про неї всі забули, просто зробіть це. Це я так кажу просто, але спробуйте зробіть це. Спробуйте зробіть, ви отримаєте абсолютно інакший досвід. Вахтанг, тобі заключна репліка, і я передам вам мікрофон. Я прокоментую деякі тези. Та, по-перше, я абсолютно погоджуся, мені здається, тут у нас повний консенсус, we are the same page, що ми прагнемо опинитися в цьому золотому мільярді. Та. Але в мене питання, в якому сегменті цього золотого мільярду? Чому? Тому що в нас є уявлення про те, що от є вільний, ліберальний, демократичний світ, і він, в принципі, такий гомогенний, і нам просто треба туди потрапити, і тоді в нас, ну, точніше, ми вже органічно там, але нам треба узгодити всі наші практики, зокрема, правові, економічні, тощо, з тим, що там відбувається. Але це не так, тому що він також дуже різний. Я покажу на кейсі, який я знаю просто як інсайдер, система освіти, яка стосується багатьох з вас також. Та? От що ми зробили, коли робили реформу освіти? Чиновники, які хотіли це робити, абсолютно вірю, щиро, для того, щоб зробити краще, вони подумали, а який найкращий університет у світі? Ну, система. Які? Ну, американський точно, Сполучені Штати. Десятка, там, інколи Сорбона потрапляє, інколи там Кембридж. Та, ну, в Великобританії 2-3, а ну, все одно Масачусетський і Гарвард, і, ну, окей. Да? От, то давайте що ми зробимо? Ми візьмемо цю модель і застосуємо у нас, і буде нам щастя. Взяли, застосували, і все розсипалося. Так? Тому що перш ніж застосовувати модель, економічну модель, насамперед університету американського, треба спитати, а ми взагалі хочемо будувати те, що ти називаєш соціально чутлива, да, держава? Ну, соціальну державу, соціальштат. От це диво Північної Європи, соціальна держава. Так? Тому що Штати – це не соціальна держава. І та модель університету, яка працює в Штатах, супер працює. Не працює в соціальній державі, тому що американський університет – це бізнес-корпорація, дуже потужна, яка працює на вільному ринку абсолютно. Да? А німецький університет – це елемент соціальної держави. А в нас був німецький університет, потім зруйнований більшовачками, перетворений на оцей комуністичний університет, да? Але засади німецькі. В Німеччині вони намагалися застосувати американську модель, на моїх очах, я вчився ще в Німеччині в 90-ті роки, і потім відкатили, вони зрозуміли, не працює. Не працює. Наприклад, платна освіта не працює в соціальній державі. І вони відмовилися від платної освіти. Ну, і багато... Це лише один приклад. Тому я абсолютно підтримую. Ми там, да, ментально, да, з нашими цінностями. Ми там, ми органічна частина західної цивілізації. Але нам треба обирати... І я впевнений, що це стосується і системи права, і системи економічної, і усіх галузей нашого життя, тому що не може бути так, що в освіті це є, а в інших сферах немає цих проблем. Це перше. Друге... От я б важливий дуже кейс Ківи, але я б тут не зовсім погодився з Ларисою. Дивіться, нам треба, насправді ми часто змішуємо різні наші бажання. От тут я погоджуюся. А нам треба розрізняти жагу помсти, жагу справедливості і жагу перемоги. Тому що це можуть бути геть різні речі. Але ясно, що перемога забезпечує справедливість і почасти наше бажання помститися. Але чи може помста, бажання помсти бути гармонізоване з бажанням справедливості? Оце те, що ти порушила, це питання. Це дуже складне питання. Наприклад, я згадую інший кейс, я про це навіть есей написав, асиметрія відплати і конвертація ненависти. Я пам'ятаю, на Майдані, коли перших ховали розстріляних, одна жінка сказала біля труни
близької людини, молодого хлопця. Якщо зловити, спіймаєте цих покидьків, не вбивайте їх. Ну, маючи на увазі ті, хто нас вбивали на Майдані. Нехай вони кожного дня переживають смерть власних дітей. Жахливе бажання, да? Але воно абсурдне, це неможливо. Да? Але що, що вона висловила? От вона висловила от те, що я назвав асиметрією відплати. Що будь-яка відплата за ті злочини, які коють росіяни, вона замала. Да? От будь-що. Ви що, хочете побачити Путіна за ґратами? Чи це буде достатньо? Або тих покидьків, які скоювали злочини в Бучі тощо. Цього недостатньо. Відплата ніколи недостатньо. Вона завжди асиметрична. Да? Тому і... А справедливість – це щось, про щось інше. А от що з Києвою, тут я б відрізняв. Тому що якби Києва залишився на території України да, і не опинився на боці ворога, в нас же, наприклад, нема смертної кари. Да, і я підтримую це. Його б треба було зловити, судити і посадити там за зраду на 15 років. Це скільки? Це довічно йому дати. І він би жив. Да, він би зберіг принаймні життя. Києва свідомо обрав бік ворога, який, повертаюся до своєї репліки, не веде проти нас конвенційну війну, в сенсі ну, конвенційну, от, відповідно до міжнародних правил. Та? І тому не можна порівнювати, знов-таки, наприклад, діяльність Росії або Хамас і казати, ну, із нашого ж боку є злочини, тому давайте захистимо право там росіян або палестинців. Ні, для них злочини – це елемент ведення війни. Зґвалтування, мародерство, катування. Та, це вони так воюють. Розумієте? В нас це також, да, на війні буває все. Але для цивілізованих людей, для нас, це збочення і злочини, за які треба карати навіть нас, наших солдат. А для них це система ведення війни, причому так завжди було. Найбільшим мародером Другої світової війни був маршал Жуков. Це найбільший мародер. Я закінчу. Да? Тому нам треба замислитися над тим, коли людина опиняється з того боку, де не працює право і не працює системно, і це їхня природа така. Де немає уявлення про те, що людина на першому місці. Людина – це взагалі ніщо, це ресурс, просто який використовують. І вони самі себе як ресурс приймають. То чи можемо ми масштабувати наше уявлення про права і справедливість на той світ? Це для нас дуже складне питання. Тому що якщо ні, тоді як ми можемо дотримуватися права тут і справедливості? Так, питання сформулювалося, коли йшла мова про економіку, тож вона більше трошки стосується економіки. Як відомо, в Україні до війни була демографічна криза. З початком війни це фактично демографічна катастрофа, і я абсолютно погоджуюся з тезою, що людина сьогодні є найбільшим вкладником в економіку, людина сьогодні є найкращим ресурсом. Ну, це неправильна теза, найкращим ресурсом, але тим не менш. Як нам вирішувати питання демографічної кризи, як нам повертати людей? І, можливо, я скажу таку тезу, що воно нам прийдеться йти на такі кроки, які нам не дуже подобаються, в плані того, що залучати мігрантів навіть з Близького Сходу. І тут вже питання до освіти. Якщо нам доведеться залучати мігрантів з тих країн, де філософія будується на тому, що людина не стоїть на першому місці, як нам їх інтегрувати? Через систему освіти, через систему соціальної якоїсь взаємодії, через систему інших способів інтеграції? Я попрошу вас передавати мікрофон. Перед тим, я не знаю, хто готовий на це відповісти. Єдине, що я в цьому випадку, оскільки в нас все-таки правова не конференція, трошечки одразу зніму цю історію. Я не вважаю, що ми маємо право говорити про якісь інші країни і що десь хтось там має менше, якусь меншу цивілізаційну історію, тому що ми можемо не знати, що, умовно кажучи, Індонезія є більш демократичною країною, як Україна, де поважаються більше прав, і те саме може стосуватися великої кількості латиноамериканських країн, азійських країн. В нас, чесно кажучи, в цьому випадку ми, ну, або звучимо як невігласи, але, по-друге, ми тоді самі заперечуємо, самі приймаємо право називати нас також в чомусь недорозвиненому, коли ми про це говоримо. Тому я була дуже обережна з такими формулюваннями. Але, напевно, кому передавати це слово? Хто? Сергій, ти? Ну, я да, відповідаю за демографію. Да. Ну, дивіться, насправді повернути нікого не вдасться, стосовно, якщо вони не хочуть повернутися. Що б ви тут додатково не робили, це не буде аргументом для повернення. Бо людина або хоче повернутися, або вона вже влаштувала своє життя там. Чим довше йде війна, тим менше людей повернеться. Це функція. Да? Функція від часу війни. Тому кілька мільйонів людей точно не повернеться.
якщо війна буде ще 5 років, то всі не повернуться, або майже всі. Да? Бо людина побут облаштовує, і вже їй добре, там і вона живе. І дуже мало людей готові з патріотичних міркувань повертатися. Тому ми приречені на міграцію. Насправді це без варіантів. І питання навіть не в кількості людей, бо в Фінляндії 5 мільйонів людей. Ну, нормально живуть фіни і взагалі чудова країна. Питання структури. Да, забагато пенсіонерів. Причому навіть якщо зараз пенсіонери виїжджають, ми ж продовжуємо платити їм пенсію. Тобто вони виїжджаючи залишаються на балансі України, умовно кажучи. А от люди, які щоб створювали гроші, формували для цього бюджету, щоб платити їм пенсії, вони виїжджають і перестають сюди додавати. Тому ми приречені на трудову міграцію. Дуже добре, що ми хоч згідно Конституції соціальна країна, але соціалки в нас немає. І тому мігранти, як у Францію, до нас не поїдуть. В нас поїдуть люди, які хочуть працювати. І це відразу вибірка. До того ж, це вибірка буде формувати людей, щоб вони інтегрувалися. Бо якщо ви працюєте, ви так чи інакше інтегруєтесь. Тому звідки вони поїдуть? Центральна Азія, перш за все. Ми перед війною це бачили. Кур'єри Глова, таксисти і так далі. Дуже-дуже багато людей. А далі, ну, далі вже залежить від держави. Бо є приклади... Ну, з Росії важко. Був дуже добрий приклад з білорусами. От білоруси, 50 тисяч білоруських айтішників, дуже чудовий приклад. Але білорусів мало. Їх фізично нам не вистачить на всіх. Бо, знову ж таки, готовність поїхати не буде у всіх. Це... Тому спочатку це Центральна Азія, потім держава має щось робити. Держава, от зараз про мобілізацію, як рекрутинг почали говорити, то по міграції також потрібно, щоб був рекрутинг, щоб держава сама визначала, скільки, звідки, якої статі люди нам потрібні. Бо можна залучити сюди 2 мільйони чоловіків, а що буде далі? Да? Далі буде якась нездорова ситуація. Тому це виклик, насправді, да. І економічно це найбільший виклик поряд там з верховенством права і корупція, яка буде після війни, але демографія більший. Хто ще ставить запитання? Все, ось вас двоє підняло, це буде останнє запитання, поки ви. А можна так? Да, а потім віддавайте мікрофон. Я хотіла повернутися до питання обмеження прав і все ж таки звернути увагу на те, що коли мова йде про обмеження прав, ми маємо дотримуватись певного балансу з інтересами держави, з публічним інтересом, і таким чином напрацьовувати от той баланс, який буде для нас комфортний, цивілізований, відповідати потребам справедливості. Чи відповідає зараз цей баланс потребам справедливості? Я вважаю, що ні. Ми переживаємо зараз кризу суб'єктності людини. Чому? Тому що ми опинилися під двома тисками. Я навіть не наважуюсь сказати, який тиск найбільший. Ну, я вважаю так, найбільший тиск – це тиск міжнародного злочину російської агресії, коли обмежуються наші права, нівелюються наші права, коли ворог нас вважає фактично своїм ресурсом, об'єктом, з якими можна робити що завгодно. І навіть зараз ми перебуваємо і відчуваємо цей тиск під час повітряної тривоги. З іншого боку, є внутрішній тиск, коли обмежуються наші права для того, щоб вберегти нашу державу, суспільство. Я наведу такий приклад з приводу якраз трудового законодавства. У липні цього року відбулося чергове обмеження трудових прав, коли скоротили строки для звернення до суду, коли мова йде про заборгованість заробітної плати. Раніше таких строків не існувало. Зараз такий строк встановили 3 місяці. І виникає питання, а чи зможуть люди скористатися своїми правами належним чином? І до мене, наприклад, як до адвоката звернулося багато військовослужбовців, які не отримали належним чином грошове забезпечення, а тепер їх права обмежені з цього питання. І дійсно, чи вибудовуємо ми такий баланс у нашому суспільстві, в нашій державі щодо прав людини, суб'єктності людини, який задоволить цей соціальний запит справедливості? Дякую. Ларисо, ти можеш відповісти? А я попрошу вас передати мікрофон туди. Ну, я насправді солідарна з тим, що це знову ж таки підтверджує те, що говорила я. Коли система правосуддя не є доступною, і коли люди просто не усвідомлюють, який спосіб вони мають в наших же судах захищати свої права,
терміну подачі на захист цих справ скорочуються. Доступність теж не завжди забезпечується, я маю на увазі навіть фізичну доступність. Тобто виходить так, що це так пастка, яку, власне, система правосуддя готує для усіх нас, особливо це відчутніше для тих, хто боронить зараз безпосередньо наші землі на єдиноможливих фронтах. Тобто це так не має бути, вочевидь. Власне, це от завдання для нас і для практиків. Перше виносити це питання з практики, виносити це в адвокацію, знову ж таки. Тому що ми маємо представляти і захищати людей, хтось має, власне, це узагальнювати, наші ці практичні знання, і говорити про те, що це не є неприпустимим. Оці обмеження, вони необґрунтовані і неприпустимі. Сашо. Це дуже хороший приклад, тому що ми знаємо більшість прав людини, окрім двох. Вони відносні, вони не абсолютні. Це означає, що вони можуть бути обмежені, але вони мають бути обмежені до певних критеріїв. І права людини – це завжди кордон між нашою свободою і повноваженнями держави перетягнути на себе... перетягнути на себе ось цю ковдру. І я підтримую Ларису, щоб треба просто дивитися, щоб ці обмеження були пропорційні. Якщо вони не пропорційні, мені б дуже хотілося просто сказати, звертайтеся до суду і бути переконаною, що це вирішиться. Але ні, ми знаємо, що у нас державні органи заводяться з-під пінка, і тому доведеться докласти і інформаційну роботу, і адвокаційну роботу, і багато чого іншого, щоб цей кордон, ця пропорція була дотримана. Ви одразу два питання поставте, одне і друге, і ми на цьому завершимо. Мене звати Лоліта Лежанна, я програмна асистентка програми реінтеграції IREX. Дякую всім за дискусію. Мої наступні питання. У вашій дискусії були згадані, що Україна не єдина країна з достатньо сильними правовими порушеннями під час війни, там Сирію згадували. Цей список можна там розвинути, починаючи там В'єтнам, М'янма. А як боротися з тим, що з часом наші всі ці військові злочини, правові порушення, вони зникають з інформаційного поля за кордоном, тому що вони не сприймають це, як стосується кожного. Вони не сприймають це, якщо в іншій країні так відбувається, то це потенційна загроза, що таке може статися через декілька років із ними, через те, що це прецедент, це практика і це може розповсюджитися. Тому що і як продовжувати таким чином робити так, щоб це було на порядку денному не тільки в Україні, тому що нас це стосувалося кожного, і ми будемо продовжувати з цим працювати, тому що права людини після 22-го особливо всі посиділи в бомбосховищах, відчули взриви, і для нас це біль для кожного, і ми це бачимо. А як це зробити так, щоб це продовжувалося в Європі, не там умовно не 5 років, не рік, не 2, тому що зараз ніхто не згадує про Сирію особливо за кордоном. Добре, зараз ніхто не давайте згадує про питання вашому колезі, воно зрозуміло. Можна ваше друге ще питання? Чи часу не за 30 секунд скажете питання? Так, згадаю, ви згадали, що після повернення будуть повертатися люди. А як робити так, якщо у нас зараз неправова держава, і після відкриття кордонів через цю неправомірність держави, якраз більшість людей якраз хоче поїхати? Ваше питання ще? І ми потім підсумуємо. Доброго дня. У мене таке питання. Згадували за трудову міграцію і казали, що необхідно. Була звучала теза, що вони без трудової міграції з країн Середнього Сходу, Середньої Азії, не обійтись. І в мене таке питання, чи можливо компенсувати збитки від демографічної катастрофи не трудовою міграцією, а більшою автоматизацією виробництва. Наприклад, знову ж таки згадувалось приклад лудитів, і можна навести приклад сільського господарства, коли 100 років тому, аби обробити гектар землі, потрібно було 10, можливо 100 людей, а зараз один комбайнер. Чи можливо все ж таки докладати зусиль до того, щоб зробити виробництво більш розумним, можливо, таким автоматизованим? Адже трудова міграція – це дещо чарівато. Я передам зараз слово. Найбільша українська аграрна компанія «Нібулон», я спілкувалася з власником десь на тиждень тому,
замість, ну, окрім того, що вона комбайнерів вчить жінок, дружин комбайнерів, які пішли служити, вони дійсно почали робити дистанційні трактори, які так само розміновують, бо це, окрім того, не, умовно кажучи, не ставить під загрозу життя. Є певна, є, відбувається цей процес, але не знаю, чи ми закриємо все одразу. Можливо, коротко Сергія, потім я попрошу також Сашу відповісти на ці попередні запитання. Ну, напевно, технологічний прогрес є одною з відповідей, але вона не допоможе повністю, тому що, знову ж таки, потрібно, щоб люди платили податки. Трактор цей не буде платити податки. І якщо ми подивимось на історію інших країн, нема жодної успішної країни без хорошої демографії. От просто нема. Да? Тому що не тільки про кількість тракторів, яка їздить, це про споживання так само. Це про людей, які щось створюють. Трактори не створюють. Тому, на жаль, да? І, до речі, це питання цього далі. Ми кажемо, трудова міграція чревата, але це трошки расизм. Да? І коли ми говоримо в конференції трошки, по правам, це, в принципі, расизм. Конференція по правам людини, що давайте обмежимо трудову міграцію, тому що ми расисти, це дивно звучить. Я дуже коротко, по-перше, це таки був в мій бік захід. І коли я кажу про західну цивілізацію, я не маю на увазі там білих людей, ті, що живуть на Заході. Це спосіб життя. Японія і Південна Корея – це найуспішніші країни саме цієї цивілізації, хоча вони в Азії. Та? І ось що я мав на увазі. А от Росія, попри те, що вони такі слов'яні, як українці, але це вони поза цією цивілізацією. І ніколи не були, і боюся, що не будуть. А відповідь на питання, що робити, ну я як людина, яка працює в інформаційному просторі, є два моменти. Говорити, писати, і дві складові. Має бути обов'язково personal touch, тобто обов'язково це власний досвід. Да? Тобто тоді тебе слухають, коли ти розповідаєш, що ти бачив, що ти пережив, що ти чув, про якісь кейси конкретні людей. Да? І цифри, статистика. Треба оперувати, треба знати, от скільки там зруйновано будинків, скільки вбито людей, скільки закатовано. Та? І тоді продовжують слухати. Ну, от це з мого власного досвіду. Але це важка, марудна і дуже довга робота. Богдан, я поправлю. Це був закид не на тебе. Це я зупинила, коли ми зайшли в тему міграції і назви конкретних регіонів, бо тут треба було зупинитися. Дякую, Наталю. Я хочу просто сказати вам ще одну важливу тезу, яка стосується імміграційних процесів і процесів дотримання прав людини, щоб люди повертались чи не виїздили. Ви розумієте, в нас ще одна пов'язуюча це все проблема, а це якраз про соціальну державу, Сергію. В нас надзвичайно буде багато і вже є навіть передбачених законодавством людей, які претендують на соціальну підтримку і допомогу. Це внутрішньо переміщені особи, учасники і учасниці бойових дій, їхні родини, люди, які постраждали від сексуального насильства, це діти, це полонені. Тобто, уявіть собі, тепер масштабуйте на країну, скільки насправді це людей. Зараз розгортається система загальної психологічної підтримки, вона теж буде безоплатна і доступна, планується її таким робити, це теж на державний бюджет. От враховуючи це все, ну, от на мій погляд, це такий на перетині економіки і права, нам треба просто думати, як відходити від системи пільгової підтримки до системи, яка дозволяє розвивати людей, дозволяє, власне, їм розвиватися, не позбавляти людей суб'єктності, але забезпечувати якусь базову підтримку. Бо це реально дуже, дуже значний виклик перед нами. Якщо це все рахувати, це надзвичайно великий відсоток людей. І перепрошую, Сергію, біженці або мігранти, тобто якщо ми дивимося на цю проблему, вони теж, в принципі, матимуть можливість на якісь пільги, зокрема освітні, тому що людей треба вчити зрештою. І це теж накладається, знову ж таки, на наш бюджет. І нам потрібно бути дуже обережними і уважними стосовно того, як ми будемо працювати саме в соціальній площині. Це культура, освіта, правозахист і, власне, економіка. Я просто чому перехопив, тому що ви зачепили дуже важливу тему, і нам тут потрібна чесність. А чесність, наприклад, в тому питанні, от знаєте, які виплати на початку війни встановили за загиблого?
15 мільйонів. Таких виплат ніде в світі нема, навіть в американського генерала. А тепер уявимо кількість людей, яка в нас загинула. Чи є в Україні взагалі колись гроші, щоб це оплатити? Ні, нема. І про це потрібна чесна розмова. Да? Бо зараз це просто не визнають, що людина загинула на війні. Це знов лицемірство замість чесності. Саша. Все. Ми розуміємо. У нас закінчується наша дискусія. Ми зараз будемо підніматися на офіційну частину презентації. Я просто хотіла би сказати, що сьогодні День прав людини. Ми всіх вас вітаємо. І права людини – це не щось, що вбудовано в наш макросвіт як якийсь фізичний природній закон, а то закон тяжіння – це те, що ми придумали як люди і те, що ми маємо захищати. І в нас буде такий рівень захисту прав людини, на який ми спроможні і який ми собі захистимо. Я знаю, що тут було запитання про міжнародну адвокацію в цьому випадку. Я зумисно відійшла інформаційну, я зумисно відійшла від цієї теми, тому що я з іншого боку працюю в переборі цієї теми, коли ми дуже багато говоримо, як доносити інформацію світу, і дуже рідко говоримо про те, що відбувається всередині. Я хіба додам, не сприймати як даність те, що був такий великий інтерес на перших етапах війни. Просто я нещодавно говорила з колегою, яка повернулася з заходу на заході, і сказала, що їй було дуже тяжко відповідати на питання західних журналістів про переговори, про перемир'я, ще що краще, більше вона не хоче нікуди їздити. Я сказала: відповідай. Ну, умовно кажучи, ми всі втомилися, але ми не можемо втомитися. І окрім того, я думаю, для того, щоб не панікувати, знаєте, я так само відповідаю західним редакторам, які інколи про це запитують. Кажу: ви розумієте, для того, щоб вийти в ефір CNN 25 лютого 2022 року, треба було просто стояти на Майдані або просто бути в готелі Львова. Це була лінива журналістика. За перші півроку насправді багато і західних, і українських ЗМІ, в принципі, могли нічого не робити, просто отак ставити мікрофон, повертатися і писати. Так само, як під час Майдану, ми могли стрімити, просто нічого не робити, буквально, просто бути на місці. Зараз час дійсно придумувати, але не в цьому випадку не скаржитися і розуміти. Якщо ви втомилися, в чому переконувати, говорити, спілкуватися, ну, перепрошую, ми ж завжди говоримо, ну, наші ж військові не втомилися, там, вони також втомилися воювати. Ну, тоді, я думаю, що в цьому випадку, принаймні, пояснювати, ми не мали втомитуватися, і в цьому випадку дійсно бути, ну, креативними і придумувати нові ходи, розуміти, що все, що було досі, воно просто було даністю і було дуже легким, відповідно до реальних задач. Можливо, це змусить нас працювати більше. Я думаю, ми на цьому завершимо. Ми переходимо нагору. Чи як? Так? Тому що там буде... Є сенс.